У червні в Олександрії відбулася конференція, де підвели підсумки п'ятирічної роботи міської організації Товариства Червоного Хреста України та обрали голову цієї організації. Цю посаду продовжила обіймати Людмила Зіміна. За словами вже досвідченого керівника, хоч організація і невелика, проте її члени намагаються допомагати різним категоріям населення. Наша організація, на жаль, дуже маленька. У нас всього 13 чоловік і це число нас не страшить. Ми працюємо одні жінки, нема в нас чоловіків в колективі. Загальний, будемо казати, вік людини, яка в нас працює, це коло 50 років. Люди працюють не випадкові, бо працюють по багато років. І немає такого, щоб людина прийшла і ушла, не спрацювалася з нами. Людина, якщо прийшла, то вона вже допрацьовує практично до свого пенсійного віку. І я хочу подякувати за це своєму колективу, хочу подякувати перш за все своєму, як то кажуть, попереднику Запорожця Мілі Максимівні, яка дала мені можливість працювати на готовій базі. Всі документи, які в мене є, все, що в мене є в надбанні, це практично завдяки їй. Міська організація Товариства Червоного Хреста України допомагає людям, що постраждали внаслідок пожежі чи стихійного лиха. А також у зв'язку з важкими подіями в Україні чималу допомогу організація надає вимушеним переселенцям. Самим важким роком, на жаль, видався 2014 рік. Це рік, коли держава відчула на собі ту агресію, яку ми маємо на сьогоднішній день, і те становище, яке склалося в нашій державі. Перша хвиля переселенців, яка розпочалася з липня місяця 2014 року, ми прийняли на себе, люди і по сьогоднішній час отримують від нас допомогу. Ми, як спланували спочатку того часу, кожної середи надавати матеріальну допомогу цим переселенцям з анексованого Криму та з території АТО. І на сьогоднішній день у нас кожної середи ми їх чекаємо до себе, по можливості надаємо продуктами, харчуваннями, гігієнічними наборами. Окрім вимушених переселенців, допомогу Червоному Хресті отримують малозабезпечені родини та одинокі люди похилого віку. Основним розділом і пріоритетом нашої роботи – це є медико-соціальна допомога незахищеним верствам населення із числа одиноких, не одиноко проживаючих, а одиноких людей, які не мають рідних і близьких утримувати по закону. Це мається в виду діти, онуки і близькі родичі. Тому перш за все за цей період надається допомога іменно з цій категорії людей. І за цей період нашими медичними сестрами було обслуговано понад 5 тисяч людей похилого віку із числа одиноких. За 5 років. Волонтери з міської організації Товариства Червоного Хреста України щомісяця проводять тематичні акції, мета яких – привернути увагу олександрійців до актуальних проблем та допомогти нужденним. Товариство Червоного Хреста України на сьогодні чи не єдина організація, яка підтримує донорів крові. За товариством залишилася пропаганда донорства, його підтримка, і виконання закону про донорство та її компоненти і крові. На сьогоднішній день, на жаль, держави немає тих великих коштів, щоб підтримувати навіть тими продуктовими наборами, як вони мали ще в ті добрі времена. На сьогоднішній день ми практикуємо майже всі 5 років. 14 червня ми робимо дні відкритих дверей, як робимо і для всіх окремих категорій. Ми робимо для них день відкритих дверей, запрошуємо, спілкуємося з ними. Вони нам, як то кажуть, розповідають свої якісь потреби, якісь там свої негаразди. Но завдяки спільної співпраці з міською лікарнею ми отримуємо клопотання на виділення їм. Ми їх називаємо святкові набори. І за цей термін у нас пройшло за цей час понад 80 чоловік. Вони отримують невеликі набори, це набори майже в нас стандартні взагалі для всіх категорій. Туди входять, як то звичай, олія, цукор, борошно. Для донорів ми ще докладаємо або шоколад, або згущене молоко. Міська організація Товариства Червоного Хреста України знаходиться на 7-му поверсі міської поліклініки у кабінеті 706. Детальну інформацію про режим роботи організації можна дізнатися за телефоном 7 54 82.